Голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик показує пластикові уламки від автомобілів, які знайшли у Кутківецькому лісі. За його словами, це сталося 26 січня. Люди нас повідомили, нас це зацікавило, тому що тут явно знахабніла ситуація. Повний бус пластику в природозаповідний фонд, наш ліс, в Тернопіль. Ми цього терпіти не могли. Для нас це було принципово. Я особисто був на місці, перерив цю купу, перефотографував всі коди, весь пластик, який є, щоб зрозуміти, який характер. Вивчив питання, хто міг нові запчастини на ті биті автомобілі сюди передати. Це три фірми, які постачальниками є. В принципі, так вдалося вийти на слід фірми. Власник автосервісу, якому належали ці деталі, Сергій Мартинчук, телефоном розповів, що до них звернувся чоловік з пропозицією вивезти металобрухт. Хлопчина під'їхав, питається, чи є металолом. Я кажу, є металолом, чи ви продали? Я кажу, я таким не займаюся, кажу, максимум, кажу, в мене ще розбиралося трохи там сміття, пластику. Якщо ви за свої кошти його утилізуєте, я вам цей металолом віддам безкоштовно. Порахували, там ще 2,5 тисячі потрібно платити за вивезти сміття. Кажу, добре, на питання. Я оплатив їм ще 2,5 тисячі коштів за утилізацію сміття, тому наша співпраця закінчилася. Представники громадської організації спільно з муніципальною інспекцією знайшли чоловіка. Він зізнався у скоєному, розповів інспектор управління муніципальної інспекції Тернополя Володимир Сосновий. Тернополянин погодився прибрати сміття, своє прізвище та ім'я на камеру він не назвав. Ми поприбирали це все. Перед громадою вибачаюсь, перед всіма вибачаюсь, такого більше не повториться. Я готовий понести це. Певне покарання, відповідальність за все я оплачую в самих термінах швидких. Інспектор управління муніципальної інспекції Тернополя Володимир Сосновий розповів, за цим фактом оформили адмінпротокол. Згідно наших повноважень, ми зобов'язані оформити адміністративний протокол за порушення прав благоустрою міста Тернополя. Це стаття 152 кодексу, відповідальність згідно статті 152 кодексу про адмінправопорушення, від 340 до 510 за статтею 152. Також на чоловіка, який викинув сміття, склав протокол інспектор з охорони навколишнього середовища області Микола Глущенко. Складено протокол по статті 82 кодексу України про адмінправопорушення, винесено постанову номер 5 від сьогоднішнього дня на 700 гривень штрафу з ліквідацією порушення. Після складання адмінпротоколів чоловік вивіз сміття з Кутківецького лісу. Це контрольно-пропускний пункт Малашівського сміттєзвалища. Нашу знімальну групу на територію не впустили. Це відео відзняв інспектор управління муніципальної інспекції Тернополя Володимир Сосновий. На ньому видно, як чоловіки вивантажують сміття на території сміттєзвалища. Леся Продоус, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.